На Закарпатті медики фіксують стрімке збільшення хворих на коронавірус. Тільки на Іршавщині щодня до лікарні потрапляє близько 30 осіб із підтвердженим діагнозом COVID-19. Десь у третій декаді січня почалося поступлення хворих із підозрою на COVID у лікарню. Зараз, на даний час, масово, дуже багато. Нам прийшлося розвернути додатково ще одне відділення на 55 ліжок для лікування ковідних хворих. І зараз наша лікарня надає медичну допомогу на 163 ліжках. Тобто 160 ліжок – то половина всього ліжкового фонду лікарні. Тобто у нас 300 ліжок, 160 підведено під ковід, 155 – стаціонар і 5 – реанімація. У зв'язку із складною епідеміологічною ситуацією керівництвом району було вирішено ввести жорсткий карантин. Адже, за словами лікарів, якщо ситуацію не зупиняти, дуже швидко вона вийде із-під контролю. Концентраторами ми забезпечені, можемо на кисневу підтримку, балони у нас є, але дуже важко справитися з таким напливом хворих. От така цифра. Вчора госпіталізовано 26 або 27 чоловік за один день. Тобто відділення, яке ми на 50 ліжок відкрили, за один день наполовину вже заповнено. Тобто ще один такий день і терапевтичне відділення повністю заповнено. І то не такі хворі, що день-два стало легше, ти його виписуєш. На жаль, там і 7, і 10, і 12, 14 днів треба лікувати. Тобто лікування досить довго. Лікар припускає, збільшення кількості хворих спровокувало відзначення новорічно-різдвяних свят. Вже за тиждень після Різдва до лікарні почали потрапляти до 20 осіб за добу. Мусимо констатувати, що четверта хвиля, ми так рахували, що квітень перша, червень, липень була друга, листопад була третя, от зараз четверта дуже важка. Пішли молоді 40-50 річних хворих, дуже багато старшого віку, 60 і вище, які мають утяжеління, цукровий діабет, гіпертонію, вони дуже важко переносять і дуже важко піддаються лікуванню. Виручають обласні заклади, тому що практично щоденно ми відправляємо по декілька чоловік обласні заклади, які важкі, які потребують більш інтенсивного лікування. І справляємося, але важко. Окрім великої кількості хворих, лікарям доводиться стикатися ще з однією проблемою – відсутністю медикаментів. Маємо медикаментозне забезпечення, не можна сказати, що 100%, бо неправда буде. Основні антибіотики ми даємо, але, на жаль, люди, які хворіють на ковід, вони не мають лише один ковід. Тобто, крім того, постанови, що нам дають добро купувати медикаменти, є ще куча медикаментів, які, на жаль, треба докуповувати. Ми не при всю, як би я не хотів, ми не можемо 100% забезпечити. Основні антибіотики такі, як цифтріаксон, левофлоксацин, міропенем ми надаємо, шприци такої фізрозчини є. Є нюанси, що мусимо, щоб хворий купував. Що досить погано, тому що люди все пенсійного віку, вони не мають так багато коштів, щоб витрачати ще на лікування. Так, маємо скарги, стараємося якось допомогти, але ситуація така, що і ми що хочемо, та не все можемо. Ситуацію ускладнює ще й паніка, яка панує між населенням, каже лікар. Більшість людей через надмірне хвилювання відмовляються лікуватися вдома. Перші 3-5 днів, навіть якщо ми робимо рентген, якщо ми робимо то, картина практично нема. Хрон, бронхіт. На 7-8 день може появлятися пневмонія. От тут 3-5 днів проміжуток можна спокійно амбулаторно лікувати. Тобто ви видите, якщо температура стабілізується, ситуація на місці, хрипи пропалюють, його не є смисл направляти в лікарню. Якщо ви видите, що на 3-4 день стан погіршується, хворому стає погано, звісно, його треба відправляти до нас, тому що у нас є кваліфіковані спеціалісти, у нас є чим допомогти. Але у ті 3-5, у то окно, можна спокійно використовувати. Нормально, прекрасно, значить ми туди лічимо і у то. Погано, не є питань, визиваємо скору або так, дзвонимо. Практично ми з кожним сімейним маємо контакт, вони нам докладують і ми вже знаємо, кого привезуть і яка ситуація. Хвороба поширюється не тільки на Іршавщині, лікарні в інших районах також переповнені. Тільки за минулу добу на Закарпатті було зафіксовано близько 500 нових випадків недуги. 10 хворих, на жаль, померло. Найбільша кількість хворих наразі в Ужгородському, Мукачівському, Виноградівському, Іршавському та Рахівському районах.